Про історію підприємця Івана Ленділа ми розповідали у попередніх випусках новин. Нагадаємо, адмінкомісія при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради постановила стягнути більше ніж 800 гривень за порушення правил благоустрою міста, а саме наявність реклами, яка не відповідає вимогам. 13 червня працівники муніципальної поліції завітали до пана Івана ще раз. Вони прийшли з метою скласти на мене протокол з готовим, заготовленим бланком, як завжди. Для того, щоб мене притягнути до адміністративної відповідальності. Вони думали, надіялися на те, що я не буду підписуватися з протоколом, але вони помилилися. В діях чоловіка зараз, як і минулого разу, муніципальна поліція вбачає ознаки адміністративного характеру за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою територій населених пунктів. Цей протокол розпочатий був не по моїй присутності, всі відеодокази, що я складався з грубим порушенням закону, я все надам для об'єктивного освітлення цієї події. На думку пана Івана, працівники муніципальної поліції заважають йому працювати. Це вже протистояння стоїть неодноразове, це вже в них є систематичне, щоб мене будь в який спосіб не дати мені просто здійснювати підприємницьку діяльність. Скільки мені треба часу витрачати, щоб просто закрити магазин, не здійснювати підприємницьку діяльність, а витрачати на їхні безглузді витівки. Чоловік не погоджується з діями працівників муніципальної поліції та збиратиметься згодом знову на адмінкомісію. Якщо ж там його визнають винним і призначать грошове стягнення, позиватиметься до суду.